Річка міліє. Жителька Ольга непокоїться станом Дніпра. Каже, мешкає поблизу пляжу і днями помітила, що вода відійшла від берега десь на кілька метрів. Зізнається, її це лякає. Звісно, лякає, тому що саме середовище існування маленьких наших друзів підводних також дуже ж на них впливає. Це нам то не так сильно, а їм не приходиться гарно жити. Чи не щодня буває біля річки і Валерій Миколаєвич ділиться спостереженнями. Рівень упав, от настільки приблизно. З тим, що було місяць назад. Всі річки міліють, вода в колодцях пропадає. Така екологія наша. Річки на Дніпропетровщині дійсно міліють, підтверджують в обласній військовій адміністрації. Кажуть, добові коливання рівнів спостерігають на окремих водосховищах та їхніх притоках. Причин цьому фахівці називають дві. Витрати води – наслідок надзвичайної ситуації, пов'язаної з підривом росіянами Каховської ГЕС. А ще – за рахунок утримання високих температур повітря. Проте експерти заспокоюють, явище для літа, тим паче такого посушливого, не дивина. Справа у тому, що у нашій степовій зоні річки міліють з кожного року влітку, бо річки степової зони, вони мають снігове живлення. Переважно у цьому році, коли у нас була малосніжна зима, відносно суха весна, ну і спекотне літо, то тут дійсно, звичайно, у нас обміління, можливо, більше, ніж звичайно. Стосовно ж річки Дніпро, тут боятися не варто, кажуть у регіональному центрі з гідрометеорології. У цій водоймі рівень регулюється, і він нині у нормі. А що ж до інших? Що стосується водності основних річок, Оторіль, Самара, вона складає 29-32% від місячної норми. А маловоддям вважається, коли 20% і менше. Обміління річки Саксагань обумовлене забором води для міста Кривий Ріг. І ситуація ускладнилася внаслідок бездощового періоду, який тривав майже місяць аномальною спекою. Трохи ж покращити ситуацію зараз, додає метеоролог, можуть опади. Однак для гарного живлення річкам необхідні сніжні зими. Аймін Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».